Чую, телефон дзвонить. Я до кишені, номер я беру, а то він: «Мамо, я вдома». Я так, як я до хати забігла, плачучи, бо то син у хаті цього почала плакати, дала їм телефон. Так матір нацгвардійця Василя Шевернюка зі Стецевої Коломийського району розповідає про дзвінок сина, оборонця Маріуполя, який 31 січня 2024 року повернувся з російського полону. Тітка Василя Лариса Шевернюк розповідає, про звільнення свого племінника дізналася, прочитавши прізвище Шевернюк у списку обмінених полонених. Відтак, каже, звістку про звільнення Василя поширили у всьому селі. Ми у телефоні побачили списки десь о 5 годині. І, ви знаєте, такий, ми з чоловіком дуже здивувалися, зраділи, почали плакати, молилися, чи дійсно це правда. І тоді підбігли, ми тут недалеко підбігли до Світлани. І вона сказала мені, вона стояла під хатою і сказала, я тільки з ним закінчила розмову, що це дійсно правда. Він до нас подзвонив, для нас це була дуже сильна радість, ми тішилися, бо таке дуже вже довгий час його не бачили, майже 2 роки, не чули, не бачили. Ми вже чекаємо з нетерпінням його зустрічі, всі будемо обнімати, дуже раді, що його пустили. Василь Шевернюк – наймолодший із 4 дітей. До армії пішов у 18 років, хотів будувати військову кар'єру, каже мама Світлана. Це навіть бесіди не було, що він не мав іти служити. Це такого не було в нас. О, і потім він хотів іти у ВДВ, у ці війська, але то якось набору не було, що багато хлопців. Ну і були прикордонники, там таможники, і Національна гвардія. І так, як він вибрав собі Національну гвардію. І він пішов служити. Зі слів мами, через півроку Василь підписав контракт. Був мінометником у 15-й бригаді оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади. У 19 років брав участь в АТО. 14 грудня 2021 року розпочалась його третя ротація. Це був останній день, коли він бачився з рідними, розповідає мати. З її слів, на початку повномасштабного вторгнення Василь перебував неподалік Щастя Луганської області. Він подзвонив до брата. Він думав, що я не буду нічого знати. Подзвонив до брата і сказав, що війна. Дивіться, мамі, нічого не кажіть. І каже, нас тут бомблять. І їх перекинули зразу на Маріуполь. І він тоді ще нам дзвонив, що каже, вони ще не були на Азовсталі. Каже, стоїмо ми, Нацгвардія, і Азов стоїть. І березень ще мали зв'язок, і все, квітень, вже обірвався квітень, травень, ми зв'язку не мали. Але дякувати Богові, вже він дався чути, когось взяв був телефон, як їх виводили у полон. Він написав на вайбер синові, що нас беруть у полон, зі мною все добре, я не ранений, нічого. Жінка розповідає, що інформацію про сина у неволі їй підтвердили в СБУ. Згодом, каже, Василь кілька разів телефонував з Оленівки. Як був теракт той в Оленівці, то також ходили і плакали, бо не знали нічого. І так, що я так знаю, рано в неділю подзвонив, бо то з п'ятниці на суботу був теракт, в неділю зв'язок такий паршивий був. І сказав, мамо, я живий і здоровий. І все. Далі про долю сина Світлана не знала кілька місяців. Згодом, каже жінка, їй вдалося відправити сину листи і отримати відео, на якому він російською розповідає про свій стан. У мене все добре, живий, здоровий. Надіюсь, скоро міняють, люблю вас. Зараз, зі слів матері, Василь Шевернюк перебуває на реабілітації і за кілька тижнів приїде у рідне село провідати рідних. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.